Маршрутки-вбивці. У столиці мікроавтобус влетів у людей на переході. Є загиблі. Хто винен? Життя під прицілом. У Франківську хуліган обстрілює мешканців багатоповерхівок. Чому поліція безсила? Дипломатична стурбованість. Політичний бумонт Білорусі тепер під євросанкціями. Чому у чорному списку немає Олександра Лукашенка? Коронапротести в Ізраїлі. Люди масово виходять на вулиці через посилення карантину. Що важливіше – свобода чи життя? Про головні події в Україні та світі дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Смертельна автотроща у столиці. Водій маршрутки збив на пішохідному переході трьох жінок. Одна з них загинула на місці, інших двох ушпиталили. Чи можна було уникнути аварії та що кажуть очевидці? На місці подій побувала Галина Якушко. Все відбулося в Подільському районі столиці, близько опівдні. На пішохідному переході водій маршрутки не зупинився на червоне світло і врізався у натовп людей. Дві жінки отримали поранення від удару, їх забрала швидка. Ще одну буквально затягнуло під колеса маршрутки. Очевидці кажуть, водій їхав зі швидкістю близько 30 км на годину, гальмівний шлях сягав близько 20 метрів. Звукового сигналу шофер не подавав. На зелений світ люди переходили, а він просто вилетів. Слышали крики, визги, там мужчина, эту девушку молодую, он же ее отбросил, чтобы она не попала под маршрут. За словами водія, в нього відмовили гальма, то швидше зупинитися він не зміг. На місці події видно, колеса маршрутки дійсно підперті запобіжниками. Поспілкуватися з водієм не дозволила поліція, посилаючись на таємницю слідства. Продавчиня з кіоску на перехресті, де сталося ДТП, запевняє, загиблу жінку можна було врятувати. Поліція і швидка приїхали за лічені хвилини. Вроде пульс есть у нее, у этой, ну, там, кто там, женщина или мужчина, я даже не знаю. Вроде пульс еще есть, но там уже, сколько уже времени прошло, ну, наверное, минут 20, ну, і все, там уже кров уже пішла. На місце ДТП приїхала онука загиблої. Вона розповіла, що довго не могла додзвонитися до бабусі, тож вирішила прийти на місце. Дівчині 13 років, показувати її обличчя ми не можемо. Варто зазначити, що багато громадського автотранспорту в столиці дійсно перебуває в зношеному стані. Тож, можливо, сталася поломка автотранспорту. Чи справді це так? Чи усе відбулося через банальну неуважність водія? З'ясовуватиме поліція. Галина Якушко, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». Кулі у вікна. Невідомий стрілок тероризує мешканців багатоповерхівки в Івано-Франківську. Вночі обстрілює вікна тамтешніх мешканців. Люди настільки налякані, що бояться вже вмикати світло в кімнатах. Хто і навіщо це робить та чому поліція безсила, з'ясовувала Жанна Дучак. Тобто тут є раз, два, три, чотири, п'ять і три поміняні. Тобто в її кімнаті стріляли по вікна 8 разів. У квартирі Галини жодної неушкодженої шибки. Вперше по вікнах почали гатити 4 роки тому. Найбільше постраждала кімната тоді ще 14-літньої дочки. Уявіть собі, як дитина може тут вчитися, коли одне стрельнуте вікно, а тут вже було 2 постріли. Тобто в цю шибку стріляли 3 рази. Аби не поцілили в дитину, батьки переселили її на кухню, а кімнату перетворили на склад для речей. Дитина лягала спати, не могла спати, тому що вона розуміла, що в будь-який час можуть серед ночі стрельнути вікно. Від звуків пострілів та розбитих шибок нараз прокидалася і пані Марта. Востаннє буквально кілька днів тому. 4:48 вночі я спала, тут буквально таке враження, ніби зривалася граната. Дивлюся, мені побили вікно. Люди розповідають, якщо раніше невідомий стріляв рідко, максимум раз в балків року, то тепер по кілька разів на тиждень. Із 17-го року моя квартира постійно під обстрілом, ми втратили спокій, ми змушені дотримуватися певних правил. Ми закриваємо вікна шторами і намагаємося не включати зайвий раз світло, тому що людина, стрілець, який постійно стежить за нашим будинком, ніби полює за нами. Що та звідки стріляє, мешканці не знають. Однак часто після обстрілів знаходять вдома ось такі сталеві кульки різного діаметру. Це є кулька, яка впала, один склопакет пробила, другий, ну, і впала поміж це, пробила вікно. Бувають, ну, трьох калібрів, з того сірого будинку. Так ми щось вже, ну, дивилися з всіх сторін, але
Напевне, бувають і різні варіанти, бо перший поверх пробивали. Поліцію люди викликають після кожного обстрілу, та безрезультатно. Єдине, правоохоронці встановили вид зброї, з якої гатять по вікнах. Пошкодження на фасадах будинків, а також вікон було здійснено за допомогою спортивно-мисливської рогатки. Було відкрите кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Мешканці припускають, що стали жертвами або психічно хворої людини, або ж банальної помсти. Я можу допустити, що тут, коли будувався будинок, були якісь спірні питання виникали серед забудівників. Будівництво цієї висотки справді супроводжували скандали. Кілька років тривав судовий спір щодо земельної ділянки під будинком. Були й афери з квартирами, їх продавали по кілька разів. Але це лише версії. Знайти стрілка і з'ясувати його мотиви повинна поліція. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Протести не вщухають в Білорусі. По всій країні люди мітингують на підтримку політв'язнів. Наймасовіші акції в Мінську. Серед міста зібралися близько 5 тисяч людей. До центральної площі Незалежності стягнули силовиків та спецтехніку. Зачинили кілька станцій метро. Влада заявила, демонстрація не санкціонована, а тому протестувальників розігнали водометами. ЗМІ повідомляють про щонайменше 10 затриманих. За даними правозахисників, за 2 місяці протестів в Білорусі з політичних мотивів до в'язниць потрапили 74 людини. Олександру Лукашенку вдалося уникнути санкцій Євросоюзу. Це при тому, що його легітимність як президента ЄС не визнає. Утім, до чорного списку потрапили 40 його поплічників. Чим виправдовують своє рішення в Брюсселі та за яких умов готові вдарити по режиму Лукашенка, дивіться в нашому матеріалі. Олександру Лукашенку вдалося уникнути чорного списку Брюсселя. Хоча ЄС не визнає його президентом Білорусі і наполягає на повторних виборах. Утім, не поспішає сваритися із тим, кого в Європі називають останнім диктатором. Щодо Лукашенка, то він не увійшов до нинішнього переліку. Хоча, звісно, ми слідкуватимемо за розвитком ситуації. Але ви знаєте, що ми воліємо підтримувати діалог з Білорусю. Ми повторюємо, що білоруський народ має право визначити своє майбутнє. У Брюсселі виправдовуються, мовляв, це тактичний хід. Для початку ввели санкції проти 40 білоруських чиновників. Це має схилити Лукашенка до переговорів та виконання вимог ЄС. Але якщо розгони мирних демонстрацій та масові арешти триватимуть, вдадуться до жорсткіших заходів. Тоді і самопроголошений президент і його найближчі соратники поповнять чорний список. Ми вже можемо сказати, що санкції проти Білорусі будуть ефективними. Це означає, що ЄС рішуче діє проти тих, хто противиться демократичному рухові. І це дуже важливий сигнал. Наразі Лукашенко відповів на цей сигнал дзеркальними санкціями проти ЄС. Отже, не такою вже й ефективною виявилася тактика Брюсселя. Тим не менш, 40 особами з чорного списку заборонений в'їзд до Євросоюзу та заморожені усі їхні активи. Серед тих, хто потрапив під санкції – керівники МВС, ЦВК та ОМОНу, а також командувач внутрішніми військами. Ми одноголосно погодили санкції проти керівництва Білорусі. Це демонструє, що коли ми об'єднуємо наші зусилля, то маємо велику здатність впливати на події у світі. Для білоруських чиновників санкції ЄС не дивина. Самого Лукашенка викреслили із чорного списку лише 4 роки тому, начебто за покращення демократії в країні. А от Сполучені Штати жорсткіші по відношенню до Білорусі та самопроголошеного президента. Лукашенко зі старшим сином та радником нев'язний до США вже 14 років. А тепер до нього приєдналися ще 8 поплічників. Анна Філь, Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер». Загострення між Азербайджаном та Вірменією. В Баку звинуватили Єреван в обстрілі міста Генджа. Воно друге за величиною в Азербайджані. Міноборони країни заявили, що противник гатив по житлових будинках. В результаті одна людина загинула, ще 4 постраждали. Вірменія натомість свою причетність до обстрілу заперечує. Водночас на Гірному Карабасі, кажуть, вогонь вели по військовому аеропорту в Генджі. І лише після того, як під обстріл укотре потрапила столиця самопроголошеної республіки Степанакерт. Ескалація на Гірному Карабасі почалася тиждень тому. За останні 2 дні бої посилилися. Напередодні армія Азербайджану перейшла в наступ. В командуванні заявили, що захопили низку селищ, які раніше контролювала Вірменія. У Єревані стверджують, атаку стримують.
В Ізраїлі поновилися протести невдоволених карантином. Через збільшення захворюваності влада вдруге запровадила жорсткі обмеження в країні. Утім, виконувати їх люди категорично відмовляються. На антиурядових демонстраціях не минулося без сутичок із поліцією. Місцеві ЗМІ повідомляють про десятки затриманих. Більше у наступному матеріалі. Зо 200 людей зібралися на антиурядовий мітинг в Тель-Авіві. Окрім запровадження вже другого за півроку карантину, мітингарі обурені нещодавно ухваленим законом. Він у рамках карантинних обмежень забороняє влаштовувати протестні акції далі, ніж на кілометр від власної домівки. В уряді це пояснюють намаганням обмежити поширення вірусу. Противники ж закону закидають владі наступ на свободу слова. Нетаньяху використовує коронавірус. Це його уряд хворий на ковід. Вони намагаються загнобити народ та протестний рух. Звісно, що Нетаньяху стурбований, коли протести відбуваються по всій країні. Ми хочемо, щоб він пішов у відставку. Ми хочемо відновити все, що він зруйнував. Вже неможливо залишатися вдома. Це стає небезпечним. Вийти на протест вже не просто наша привілегія. Це наш обов'язок. Подібні точкові акції відбулися в інших містах Ізраїлю. Кілька десятків невдоволених зібралися і під офіційною резиденцією прем'єра в Єрусалимі. Дехто з протестувальників тримав плакат «Менеджер Невдаха не може очолювати уряд». В нашій країні диктатура. Замість прем'єра у нас Цезар, який не дає жити Ізраїлю. Він зруйнував нашу демократію, зруйнував наше суспільство. Через нього ми плачемо щоночі. Тому я тут заради своїх дітей та онуків. Подекуди демонстрації переросли в сутички з поліцією. По всій країні затримано з півсотні активістів. Десяткам виписали штрафи за порушення карантину. Кілька людей травмувалися. Влада протестні акції не коментує. Ще під час першої хвилі епідемії уряд Бен'яміна Нетаньяху неодноразово звинувачували у запровадженні невиправдано жорстких обмежень. Більшість підприємств та компаній були змушені зупинити свою діяльність. Понад мільйон ізраїльтян втратили роботу. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер. Навчання у повному локдауні. Близько 3000 студентів по всій Британії через спалах коронавірусу опинилися відрізаними від світу. Вони вимушені ізолюватися в гуртожитках. Як борються з епідемією в університетах, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Ось такими плакатами на вікнах студенти спілкуються із зовнішнім світом. Тут заклики допомогти, звільнити з неволі та прохання поділитися майонезом. Хоча з кожним днем ізоляції підстав для жартів меншає. Ми вже 5 днів у локдауні, але лише зараз нам доставили якусь їжу. І от лише розпочали тестування на коронавірус. І до цього моменту взагалі ніхто не зважав на нас. Ми просто сиділи в 4 стінах. Виходити з приміщення суворо заборонено. Під кампусом чергують охоронці й поліцейські. У цьому університеті у 127 студентів підтверджений діагноз ковіду. Тож на карантин відправили й всіх решту. Заборонено навіть повернутися додому, аби пересидіти локдаун. Я досі не можу зрозуміти, чому люди досі можуть літати на відпочинок у інші країни, а я не можу поїхати до мами з татом. Очевидно, що уряду важливіше підтримувати економіку, аніж думати про якихось там студентів, які опинилися у пастці. Не менш болючим є і питання грошей. Студенти платять близько 10 тисяч фунтів за рік в університеті. Це понад 360 тисяч гривень. Ще понад 5 тисяч фунтів коштує місце в гуртожитку. Але всі пари скасовані, а навчання частково перемістилося в інтернет. Поки що університети ігнорують усі заклики про відшкодування плати під час локдауну. Але принаймні обіцяють не брати гроші за проживання в кампусі. Студенти, так само як і інші члени громад, розуміють, що ми живемо в часи глобальної пандемії. Тому мусимо жити в суспільстві з обмеженнями. Рішення відновити навчання в університетах для нас було дуже важким. Я впевнений, що ми робимо все можливе, щоб і студенти, і працівники були у безпеці. Наразі в третині університетів України повідомили про випадки ураження коронавірусом. А це лише початок першого семестру. У британському уряді неодноразово наполягали. Робитимуть усе, щоб навіть в умовах другої хвилі епідемії заклади освіти залишалися відкритими. І ось такі локальні локдауни – чи не єдиний метод боротьби із спалахами коронавірусу. Тож навіть попри скарги від студентів, альтернативи йому немає.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». В Україні коронавірус також не збавляє темпів. Вже п'ятий день поспіль маємо понад 4 тисячі нових інфікованих. Серед них понад 200 дітей та 76 медпрацівників. Показник захворюваності зріс в усіх областях. Антилідери – Львівська та Харківська області. За весь час пандемії там зафіксували понад 20 тисяч хворих на коронавірус. Найменша кількість зареєстрованих випадків, за даними МОЗ, на Кіровоградщині – 1179. Загалом в Україні на ковід із березня захворіли понад 226 тисяч людей. І від завтра в Україні почне діяти нове карантинне зонування. Разом із Тернополем знову червоний Канів. У помаранчевій карантинній зоні він протримався лише тиждень. Чим загрожує місту продовження карантину та як його сприймають містяни, з'ясовували наші кореспонденти. Ми з вами розглядали вересовий труднок. Так, запитання, хто автор цього твору? Перед черговим карантином вчитель Наталя Бондаренко поспішає викласти якомога більше матеріалу своїм учням. З понеділка їхня гімназія, як і інші 5 канівських шкіл, знову зачинять свої двері для дітей. Жінка вже на практиці відчула всі недоліки дистанційного навчання. Деяким учням воно просто недоступне через відсутність інтернету. Після літа і після того карантину в попередньому році тільки дітей підняли на певний щабель. І ось уже з понеділка ми готові були відчути оцих дітей уже цього рівня, ось, зокрема, 7 клас. Але знову карантин і знову ця яма. А потім знову ми їх маємо підтягувати. За тиждень у помаранчевій зоні місто поступово почало оживати. Запрацювали кафе, ресторани, вийшов на маршрути громадський транспорт. Та з понеділка жителям Канева знову доведеться пересуватись містом пішки, а транспортникам сидіти без роботи. Кондуктор пані Світлана обурена. Каже, останній місяць вона заледве зводить кінці з кінцями. Ніяк ми не будемо працювати. Ми будемо стояти. Транспорт буде, мабуть, стояти більше всього. Як зарплати немає, які можуть бути фінанси? Червона зона – біда й для пасажирів. Пересуватись пішки для Юлії вкрай важко. Вона вагітна, чекає на двійнят. Каже, із зупинкою громадського транспорту знову доведеться пересісти на таксі, а це не дешево. Ну, під час карантину я на таксі 70 гривень платила, щоб мені приїхати до больниці. На місяць по 3-4 явки. Із запровадженням червоної зони у Каневі не працюватимуть розважальні заклади, кав'ярні, сфера послуг. У міськвиконкомі кажуть, обмеження виправдані, адже кількість хворих на ковід збільшується. Та як вижити містянам у самому місті в таких умовах, чиновники не знають. Через карантин та відсутність податкових надходжень діра в місцевому бюджеті вже понад 6,5 мільйонів. Сфера торгівлі, тільки магазини по продажу харчових продуктів, аптеки працюють, заправки працюють. Банки працюють, ломбарди працюють. Останнє буде населення виносити з квартир, здавати ломбарди, за що треба жити. Карантинні обмеження червоної зони у Каневі триватимуть щонайменше 2 тижні. Якщо ріст захворюваності не спаде, їх автоматично продовжать. Кирило Воронко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. Найвищу в світі мінімальну зарплату встановили в Женеві. З 1 листопада тамтешні жителі отримуватимуть $25 на годину, тобто 712 гривень. Відтак, за 8-годинний робочий день в швейцарському кантоні зароблятимуть понад 5 тисяч гривень, що наразі є мінімальною зарплатою в Україні за місяць. Нагадаю, востаннє мінімалку в нашій країні підвищили 1 вересня, вона зросла аж на 300 гривень. То, чи є такі мінімальні статки реальними та що на них можуть дозволити собі українці? Давайте послухаємо. Мінімальна заробітна плата повинна бути не менше, ніж 15 тисяч. Я думаю, що це вистачить на проплати, перш за все, комунальні платежі заплатити, людям вже треба покушати. 25. Як мінімум, накормити дитину, відправити в садик, самому кушати не сухарики, а смузі з авокадо по утрам. Ну і, в принципі, буде всім щастя. Я не знаю, у меня пенсия 1800. Я даже не представляю такую сумму. Хто достроково зійшов з передвиборчої дистанції та які сучасні тренди використовують кандидати в боротьбі за виборця? Про це далі. На Донеччині представили команду кандидатів в мери від опозиційної платформи «За життя», які поборються за крісла очільників шахтарських міст. Мова про 4 претендентів у Добропіллі, Покровську, Білозерському та Мирнограді. Серед пріоритетних задач – зниження тарифів та захист шахтарів. Наша велика команда опозиційної платформи «За життя» підготовили і стратегію розвитку вугільної отраслі, зберігання шахт, зберігання робочих місць.
Мы готовы взять на себя ответственность и решить вопрос, и как долги по зарплатам выплатить, и как сегодня направить ресурс на модернизацию наших шахт, на подготовку новых лав, на подготовку сегодня новых объемов добычи угольной продукции. Мінус-кандидат Михайло Добкін відмовився від участі у виборах мера Харкова. Про це політик сам повідомив у телеграм-каналі. Заявив, місію виконав і знімає свою кандидатуру на користь Геннадія Кернеса, чинного мера Харкова, який зараз лікується від коронавірусу у Німеччині. Передвиборча діджиталізація. Політики дедалі частіше агітують за себе у мережі. Серед трендів – кліпи на Ютубі, реклама в Інстаграмі та Фейсбуці. Дехто навіть у креативності почав змагатися, ховаючи самоагітацію у кумедних відео в TikTok, соцмережі, середній вік користувачів якої не перевищує 20 років. Чим ближче до виборів, тим більше порушень. За минулу добу у поліції відкрили 8 кримінальних проваджень. Найчастіші зі злочинів – підкуп виборців та поширення агітаційних матеріалів. В лідерах порушників – Одеська, Дніпропетровська та Київська області. У Одесі патова ситуація із застарілим житловим фондом. Будинки руйнуються, відселяти мешканців нікуди. Люди щодня ризикують опинитися під черговими завалами та щодня благають про допомогу. Чи помічають ці проблеми чиновники, з'ясовували мої колеги. Щодня вони розміщують на фасаді ось такі заклики про допомогу. Це мешканці будинку з Середньофонтанської в Одесі. У травні тут стався обвал. Кілька квартир відтоді під загрозою руйнування. Нове житло людям так і не надали. В этом году мы уже получили несколько ответов, что дом ремонтировать не будут, денег нет. И выселять нас не будут. Теж денег нет. Аварійним будинок визнали ще в радянські часи, але попри численні прохання, жодного ремонту чиновники не зробили. Ба більше, у притул до двору вони б дозволили будувати багатоповерхівки. Це й стало початком кінця. Ну, муж мой сказав, перекривати будемо Середньофонтанську, тому що по-другому діло не піде. Тому що нам з дітьми йти нікуди. В одеській мерії кажуть, відселяти мешканців будинку почнуть, коли розберуться з іншими зруйнованими оселями. Адже лише цього року в Одесі сталося 6 подібних обвалів. Що стосується вулиці Середньофонтанської, вона наступна. Для рішення питання ми займаємося даним питанням, і він залишається на постійному контролі. В Одеській облраді проблему називають системною. Мовляв, міська влада роками не помічала поточних проблем житлового фонду, коли будинки ще можна було врятувати. А тепер розводить руками, грошей немає. Наразі в Одесі близько 900 занедбаних та аварійних будинків. Тут причина навіть не стільки в тому, що дома вже достатньо старі. А самая главная причина – в халатном отношении со стороны ЖЭК, потому что они не выполняют свои ключевые обязанности. Это департамент городского хозяйства, это мэрия, это горсовет, это исполком, это все те организации, это городская власть, которая сегодня несет ответственность за все эти 800, практически 900 аварийных домов. Финансирование есть. Деньги в бюджете есть. Там не такие большие деньги зачастую нужны для того, чтобы решать эти проблемы. Нужно просто своевременно и ответственно подходить к работе. Опозиціонери кажуть, без комплексного підходу до вирішення проблеми ситуація лише загострюватиметься. Для того, щоб отримати, для того, щоб зарядитися енергією, для того, щоб отримати якусь долю вдохновення, ти гуляєш по старим вулицям, ти бачиш здання в плачевному стані, на деяких із них люди вивішують просто простині з надписями «Помогите» або «Спасіть наш дом». Звісно, на це больно дивитися, ми втрачаємо те, що не ми будували. Я считаю, что если не приступить к решению этого вопроса немедленно, то мы потеряем исторический центр Одессы. Нужно стратегическое мышление и стратегическое реагирование и направленность решений одно за одним, которое будет выливаться в рабочие группы не для того, чтобы сесть и поговорить, а для того, чтобы надзирать за осуществляемой работой. В облраді також впевнені, міського бюджету цілком вистачає на розселення людей зі зруйнованих будинків. Треба лише прозоро та розумно розподіляти кошти. Анна Філь, Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці телеканал Інтер, Одеса. Намалювати соняшники на стіні нового будинку чи розфарбувати стару панельку. В Україні народні умільці докладають рук не тільки до свого помешкання, а й до спільних територій, таких як під'їзди та фасади будівель. Чи так легко зробити подібне за кордоном? Наші кореспондентки у Києві Галина Якушка і у Лондоні Світлана Чернецька порівняли.
Версаль не інакше. Так називають під'їзд одного зі столичних будинків на вулиці Райдужній. Сюди навіть туристів приводять на екскурсію. А найкращу фотозону годі шукати. Дівчат, які фотографуються в різних образах. Та чи справді така творчість мистецтво, чи доречна вона на фасаді звичайної панельки? Ми проаналізували з експертом. Люди не могли обирати архітектурний стиль споруди, в якому вони живуть. Було кілька стандартних проєктів. М'яз, так би мовити, самоврядування, м'яз, м'яз смаку і такого здорового глузду, він був втрачений. А це Лондон. Так само багатоквартирний будинок. У під'їзді свіжі квіти щотижня, прибирання щодня. Тут за дотриманням чистоти та порядку стежить компанія-управитель, такий собі ЖЕК. Мешканці обирають приватну фірму та платять їй за послуги щомісяця чималі гроші. Вона ж відповідає за усі спільні території будинку. Ліфти, сходи, майданчики, подвір'я. І будь-яку народну творчість тут помітили б одразу. Жильці, сусіди, дуже ревностно слідять за тим, що відбувається, і обов'язково пожалуються, якщо щось буде не так, в органи управління. Оля Лосєва за 11 років пожила в різних багатоквартирних будинках Лондона. У її договорі на оренду завжди чітко прописано, що можна, а за що передбачений штраф. Загалом чимало земель Україні належить королівській сім'ї, а на ній самодіяльність заборонена. Сам дом стоїть на землі, яка принадлежить, наприклад, лорду або герцогу якому-небудь, корнуельському або вестмінстерському. Дом потом владеется уже другой компанией, которая тоже заинтересована, как и этот лорд, в том, чтобы выглядело все прилично, потому что это их репутация. Нельзя не развешивать ничего за окном. Например, белье сушить за окном нельзя. Могут оштрафовать. Окрім того, мистецькі примхи мешканців – це часто ще й порушення норм пожежної безпеки. А до суду можуть притягнути навіть за найменшу скульптуру, якщо хтось за неї ненароком перечепиться, на відміну від України. У бароковому під'їзді біля колишнього сміттєпроводу купа інструментів. Тут майстер виливає ліпнину. Сусіди кажуть, їм не заважає. Навпаки, подобається. Мені не все подобається, особливо оці. Що воно вам нагадує? Ну, так ніби вони тримають стелю, щоб вона не впала. Сусід Олександр каже, раніше під'їзд був сірим, незугарним, тепер хлопець показує тут картини, жіночі портрети різних стилів і епох, творець роздруковує їх з інтернету. Картина Моналізи і повісив тут. Експерт каже, увага до під'їзду здебільшого негативна, бо ті ж іноземці сприймають таке не мистецтво, а як дивовижу. Під'їзд з ліпниною в стилі барокко – це прекрасно, однак сусідів про це не питали. І це не приватний об'єкт, де людина може робити, що хоче, або не об'єкт, наданий соціумом. Бо творити можна в стилі кіч. Це теж стиль. А це під'їзд за кілька кварталів. На фасаді індустріального будинку «Соняшники». На роботу витратили 5 000 гривень. Гроші збирали з кожної квартири, малюнок вибирали консьєржки. Ну, була тут консьєржка, як їй понравилося. Якби не задоволені, то б не дали гроші. Експерти кажуть, така творчість властива зазвичай найбіднішим районам столиці. І цьому є пояснення. Раніше всі будинки були однаковими, а тепер з'явилось бажання їх урізноманітнити. Це бідність культурна. Після перестройки, так званої, як ми називаємо, перебудови, люди опинилися сам на сам з можливістю спорудити власний будинок. Експерти радять не змінювати міського ландшафту, особливо на зовнішніх спорудах, а довіритись професіоналам. Тоді місто архітектурно буде однорідним. Галина Якушко, Світлана Чернецька, Максим Чеблін. Подробиці телеканал Інтер. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.